понад півсотні бойових зіткнень. Про такі підсумки доби на фронті йдеться у ранковому зведенні Генерального штабу. Докладніше нам готовий розповісти речник Генерального штабу Збройних сил України Павло Ковальчук. Він на прямому зв'язку зі студією. Пане Павле, доброго вам ранку. Тож, яка нині ситуація на передовій? Доброго ранку, Анастасія. В зоні відповідальності ОСУ «Таврія» на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Активно застосовує авіацію, але наші воїни стійко тримають оборону та завдають ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника в районах Кераміка, Степового, Авдіївки, Тоненького, Донецької області. Тут силами оборони відбито понад 10 атак ворога. На Мар'їнському ж напрямку ворог вів безуспішні дії в районах Мар'їнки та Побєди Донецької області, де українськими воїнами відбито близько 15 атак ворога. На Шахтарському та Запорізькому напрямках наші захисники відбили всі атаки ворога в районах Новомихайлівки Донецької області та південно-східніше Малої Токмачки Запорізької області. На Мелітопольському напрямку Сили оборони продовжують наступальну операцію, мали частковий успіх південніше Роботиного, завдають окупаційним військам втрат живій силі та техніці, виснажують ворога. В зоні відповідальності ОСУ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили близько 5 атак ворога в районах Іванівки Харківської області. На Лиманському напрямку наші воїни стійко тримають оборону, успішно відбили всі атаки ворога біля Надії Луганської області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили всі атаки противника в районах населених пунктів Богданівка, Хромове, Кліщіївка, Андріївка Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають втрат ворогу у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. Загалом же ж протягом минулої доби відбулося 55 бойових зіткнень. Ворог завдав 4 ракетних та 68 авіаційних ударів. Здійснив 49 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Крім того, сьогодні вночі російські окупанти завдали чергового авіаційного удару по Україні, застосувавши 6 ударних БПЛА типу «Шахет». Протиповітряною обороною знищено всі ударні БПЛА. Анастасія? Дякую за докладну інформацію. Що ви можете розказати про ситуацію на окупованих територіях? У тимчасово окупованому населеному пункті Горностаєвка місцева псевдовлада не нарахувала виплати російських пенсій за вересень. Обіцяють зробити зарахування до кінця жовтня. Більшість пенсіонерів міста не надавали документи на переведення з української пенсії на російську. Мешканцям, які планували зробити це у 2023 році, в перенесенні відмовлено. Їм повідомили, що заяви будуть прийматися з початку 2024 року. А до цього періоду пенсійні виплати будуть здійснюватись у вигляді гуманітарної допомоги. На тимчасово окупованій території Херсонської області російські військовослужбовці спільно з представниками місцевої міліції здійснюють перевірку населення щодо можливої співпраці із спецслужбами чи силами оборони України. Так, уточнюється наявність родичів на підконтрольній території України, перевіряється наявність зброї та переписуються особисті дані. Також здійснюється допити із застосуванням тортур, внаслідок чого постраждало двоє чоловіків. Пане Павле, скільки окупантів та ворожої техніки вдалося знищити нашим воїнам? Протягом доби авіація Сил оборони завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, та ще 3 по зенітно-ракетним комплексам. Підрозділами ракетних військ уражено 8 артилерійських засобів, 4 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, станцію РЕП, понтонно-мостову переправу, а також у 2 районах здійснено дистанційне мінування місцевості. Загалом же ж ворог втратив 810 окупантів, 12 танків, 16 бойових броньованих машин, 24 артилерійські системи, 3 РСЗВ, 1 засіб ППО, 18 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 1 крилату ракету, 28 автомобілів та 8 одиниць спеціальної техніки. Вірте в Збройні Сили України! Слава Україні! Героям слава! Щиро вам дякую! Це був речник Генерального штабу Збройних Сил України Павло Ковальчук.